Аби скласти враження про країну, потрібно бачити не лише її столицю. Дорогою у Ванадзор розуміє, що Вірменія насправді гірська країна. Проїжджаючи повз зруйновані підприємства, опустілі села, розуміє, що країна у стані глибокої економічної кризи. І знову згадуються почуті ще на вірменно-грузинському кордоні слова «Тут ніхто нікуди не поспішає, тут неначе зупинився час». Місто Спітак, українською «Біле місто». 7 грудня 1988 року за 30 секунд його повністю знищив 10-бальний землетрус, який охопив близько 40% території Вірменії. Щонайменше 25 тисяч людей загинули. Сьогодні життя тут продовжується. Далі Ванадзор – третє за розміром місто Вірменії та адміністративний центр Лорійської області. Тут повсюди ознаки економічної кризи та сліди землетрусу, але люди намагаються жити. Поряд з вірменами – українці. Нам розповіли, що у Ванадзорі найактивніша філія Федерації українців Вірменії. Коли 20 років тому філію створювали, розповідає її керівник Людмила Бараян, у товариство прийшли 114 людей. Сьогодні їх 17. Хтось помер, а хтось переїхав до Єревану чи в Україну. Людина шукає де краще, і це її бажання не викликає осуду. Українців у Ванадзорі меншає, але любов та повага місцевого населення залишається. Після зразу землетрясіння нам приїхали допомагати українці, і дуже багато вони для нас, для армянського народу і для ванадзорців, дуже багато жилої стані построїли тут. І ми дуже уважали, любили їх. Ще одна проблема Вірменії, яку не приховаєш – конфлікт з Азербайджаном через Нагорний Карабах. І ознаки цього конфлікту можуть з'явитись будь-якої миті. Дорога з Єревану до Тбілісі – ось за цими горами вже Азербайджан. Але це кордон країн, які знаходяться у стані тимчасового перемир'я, яке постійно нагадує, що війну не завершено. Неподалік села Воскепар наше авто зупинили військові. Вірмени пояснили, годину назад тут працював спецназ. Зі сторони Азербайджану – проникнення на територію. Вартовий, посміхаючись, комусь зателефонував, щось прокричав у бік постів і сказав, що дорога ще закрита, довелось їхати в об'їзд. Чесно зізнаємось, журналістка жага до ексклюзиву боролась із інстинктом самозбереження. Особливо, коли водій, учасник війни у Карабасі, після розмови з патрулем нам пояснив, що допитувався про дорогу, але нам здалося, що він пропонував військовим свою допомогу. А далі знову гори і дорога до грузинського кордону 50 кілометрів. Незважаючи на пригоди, ми залишали Вірменію з твердим переконанням, що цей мужній, гордий та працьовитий народ подолає проблеми, а давня історія його країни матиме славне продовження.